Доброго дня! До захисту представлено лабораторну роботу номер 4 студенту групи НУП Крицького Романа. Тема лабораторної – використання віртуального терміналу для спостереження за аналоговим сигналом. Почнемо з коду. Спочатку ми оголошуємо початок функції setup. Ця функція викликається один раз при включенні або скиданні плати Arduino. В ній ми ініціалізуємо та встановлюємо швидкість передачі даних для з'єднання з комп'ютером за допомогою Serial Begin зі швидкістю 9600 біт на секунду. Це дозволяє нам виводити дані на монітор серійного порту. Далі в нас йде функція Loop, яка викликається безперервно після завершення функції Setup. В ній ми спочатку оголошуємо зміну Sensor Value типу int і ініціалізуємо її значенням, яке отримує з аналогового спіна A0 за допомогою функції AnalogRead. Ця функція зчитує аналоговий сигнал і повертає цифрове значення від 0 до 1023. Далі ми оголошуємо зміну Voltage типу Float і ініціалізуємо її значення напруги, яке обчислюється за аналоговим значенням. Ми використовуємо формулу для конвертації аналогового сигналу у напругу від 0 до 5 вольт. Далі ми виводимо значення Voltage на монітор серійного порту, тобто на віртуальний термінал. Тепер перейдемо до схеми. Тут в мене є резистор, який є змінним, в нього є симульована модель та також він інтерактивний. Я під'єднав до нього напругу в 5 вольт, ґрунт та ніжку AD0. Також в мене тут є віртуальний термінал, який я під'єднав до першої ніжки. Запускаємо програму. Ми бачимо, що нам виводить значення в вольтах. Якщо ми виставимо 50% на резисторі, то нам видасть значення в 2,5 вольти. Можемо прокрутити відсотки та подивитись на різні значення. Ось 3,91. Ось 0,95. Також ми можемо виводити значення аналогового сигналу від 0 до 1023. Для цього повертаємось до коду на Serial println, вказуємо на вольтаж, а sensor value. Експортуємо файл. Та повертаємось до схеми. Запускаємо програму. Бачимо, що тепер значення, яке було 0,95, стало 195. Можемо погратись та подивитись на значення, які нам будуть видаватись. Це все. Дякую за увагу.